Дурний приклад, схоже, таки заманливий. Кілька місяців тому у Рівному юнак пробігся по поліцейській машині. При цьому закликав так робити і інших. До слова, хлопець вже отримав покарання за хуліганство. І от його приклад, схоже, наслідувала сміливиця із Рівного. Анжеліка Кальченко знає більше. Ось така сміливиця. Сенс, який дівчинка вклала у свій зухвалий вчинок, поки загадка. А поганий приклад, їй схоже, подав блогер із Рівного, який у січні цього року оголосив так званий челендж. Він у середмісті Рівного теж пробіг по припаркованому поліцейському автомобілі. Більш того, закликав так само робити інших. Все самостійно відзняв та виклав у Ютуб. Зараз на поліцейську машину випрыгну. І схоже, 20-річний молодик сам усвідомив, що залишитись непоміченим після такої витівки йому не вдасться. У відео він навіть своє ім'я та прізвище назвав, а наступного дня подзвонив у поліцію із зізнанням. І ось реакція правоохоронців на хуліганство. Про покарання молодика повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Декілька днів тому Рівненський міський суд виніс вирок у цій справі, визнавши юного каскадера винним у вчиненні злочину і призначив покарання у вигляді штрафу – 10 200 гривень. Поряд зі штрафом Дмитро заробив собі ще судимість, що, скоріш за все, буде мати наслідки для його подальшого життя. Варто було? Я думаю, ні. У поліції застерігають молодь, особливо підлітків, від спокуси прославитись в інтернеті протиправними вчинками. Зараз дуже багато ризиків існує в підлітковому середовищі, тобто постійно з'являється мода на щось, наприклад, зокрема, це якісь відео, які розміщаються в інтернеті. Доля нової каскадерки може бути схожою, якщо за її пошуки візьмуться правоохоронці.